Нескінчений потік людей їде до Трускавця завдяки відомостям о цілющих властивостях мінеральної води «Нафтуся». Її широко застосовують в лікувальних цілях всі санаторії Трускавця. Небагато людей знають, що перше джерело «Нафтуся» було відкрите в урочищі Помірки, що знаходиться в лісовому масиві на окраїні міста. Ця історична територія і сьогодні приваблює багатьох людей, адже тепер тут розташований комфортабельний санаторій «Конвалія». Поздоровниця «Конвалія» функціонує з 2003 року. В самої середині дивної, незайманої гірської природи знаходяться спальні корпуси та котеджі санаторію. «Конвалія» – це справжня здравниця з повним набором лікувальних та здоровчих складових у чарівному, змішаному лісі в 2,5 кілометрах від центра міста. Саме тут, насолоджуючись прозорим лісовим повітрям, співом пташок, одночасно ви отримаєте повноцінне лікування на базі трускавецьких мінеральних вод та сучасної фізіотерапії. По приїзду вас обстежить та вислухає скарги головний лікар санаторію. Згідно стану здоров'я, вам будуть запропоновані комплекс лікувальних процедур та прийом певних мінеральних вод. В комплексі ефект від лікування в «Конвалії» буде найкращим. Тут успішно лікують хронічні захворювання печінки, жовчних шляхів, гастрити, сечокам'яну хворобу, ентероколіти, пієлонефріти і цистити, цукровий діабет та подагру. Серце санаторію «Конвалія» – бювет трускавецьких мінеральних вод. «Нафтуся», «Марія», «Софія», «Броніслава». Оригінальна конструкція бювету, сенсорні дозатори дозволяють відпочиваючим комфортно та зручно вживати мінеральну воду. Санаторне лікування в «Конвалії» неможливе уявити без комплексу фізіотерапевтичних, водних та озокеритових процедур. Тут є ванни та гідропатія, гідромасаж, інгаляції, спелеотерапія, ароматерапія, бальнеотерапія, масаж та релаксійне ліжко, а також лікувальна фізкультура, кліматотерапія. Такі процедури дарують відпочиваючим відчуття легкості та заряд бадьорості. Простора і зручна їдальня в самому центрі санаторію дозволяє одночасно нагодувати всіх відпочиваючих разом з дітьми. В їдальні відпочиваючим пропонується не просто смачна, але й надзвичайно корисна їжа, оскільки в санаторії дієтичне харчування. Безперечно, комфортні номери санаторію додають відпочивальникам затишок. До послуг одно-, дво- та трьохмісні номери з усіма вигодами покращеного типу – півлюкси, люкси, суперлюкси. В «Конвалії» сумувати нема часу. Тут є досуг на абиякий смак. Для душевного відпочинку є затишні альтанки на березі чарівного озера. По всій території «Конвалії» зручні лавки та дерев'яні гойдалки. А тут, під наглядом батьків, розважається найменші гості санаторію. Легке спортивне спорядження для рухомих видів спорту. Велопрогулянки лісом. Є тренажерний комплекс для силових вправ на свіжому повітрі та в залі для тренувань в негоду. А тут ми бачимо спортивний зал для холодної пори року. Рибалки мають знати, що саме в «Конвалії» за бажанням їх втіха може радувати хоч кожен день. В різних водоймах на територію санаторію три види рибалки, та ще й поруч з родиною. Це шик! Від карася до форелі. Всю виловлену рибу пропонують приготувати в фірмовій коптильні ресторану «Конвалії» та поласувати з друзями за зручними столиками ресторану або альтанок на березі ставку. Смачний, веселий, комфортний, затишний та оздоровлюючий відпочинок в епіцентрі матінки природи. Тут зародився курорт «Трускавець». Тут бережуть традиції. Ваш відпочинок в комфорт санаторії «Конвалія».